Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. На календарі середа, 23 жовтня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин. Для вас працює Тетяна Бессонова. Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Ліквідація МСЕК, хід засідання РНБО та доповіді дотичних до скандалу осіб. Блефаропластика верхніх та нижніх повік. У Хусті провели складне оперативне втручання. Нові шкільні автобуси. Закарпатський автопарк поповнився транспортними засобами. До кінця року в Україні ліквідують медико-соціальні експертні комісії МСЕК через системні зловживання при оформленні інвалідностей. Відповідний указ президента Володимира Зеленського оприлюднив Офіс президента. Ухвалили рішення одразу після засідання РНБО 22 жовтня. Детальніше про хід засідання та доповіді дотичних до скандалу осіб у сюжеті моїх колег. Президент Володимир Зеленський 22 жовтня провів засідання Ради національної безпеки і оборони. Темою були розслідування стосовно несправжніх інвалідностей у прокурорів. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована. Він додав, що для системних змін потрібно провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. На засіданні РНБО доповідали і голова СБУ Василь Малюк, і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Вони зазначили, що виявлено численні порушення та фальшиві інвалідності серед посадових осіб. Зокрема, вже 64 посадовці МСЕК отримали підозри. Також скасовано 4106 висновків про інвалідність. 9 осіб уже засуджено. Так, викрито діяльність 8 угрупувань, до яких входили представники МСЕК. За підсумками засідання Ради національної безпеки і оборони визначила перелік рішень, які повернуть справедливість у роботу медично-соціальних експертних комісій. Президент України ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Зокрема, воно передбачає ліквідацію медико-соціальних експертних комісій із 31 грудня 2024 року. Зеленський підсумував також, що за теперішню ситуацію має бути персональна та політична відповідальність і потрібні відповідні кадрові рішення. Рішення, яке було прийнято під час РНБО, яке вже втілено міністром охорони здоров'я, це ряд кадрових наказів про звільнення, зокрема, звільнено керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії, звільнені також керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, який відповідає за координацію діяльності МСЕК. Ці рішення міністром зреалізовані вже сьогодні. Третє – це перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами. Особливо це стосується високопосадовців, посадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше 3 місяців. Тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили яка відбувається в МСЕКах. Вже сьогодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що центральну МСЕК планують ліквідувати вже до кінця тижня. Її керівництво, а також керівників профільного департаменту МОЗ звільнено вже, як наслідок нечуваного скандалу із фальшивими довідками про інвалідність та інші недуги. Напередодні про намір піти із посади заявив генпрокурор Андрій Костін, адже виявилося, що саме його підлеглі підозріло хворобливі. А от Віктор Ляшко на питання, чи піде з посади міністра охорони здоров'я, відповів, що написати заяву простіше, ніж реформувати МСЕК. Цікаво, чи підуть за прикладом генерального прокурора і інші посадовці, які під час війни отримали інвалідність, ймовірно, що у незаконний спосіб. До слова, чиновникам, чия інвалідність виявиться фейковою, загрожує відповідальність. Проти порушників ДБР відкриватиме кримінальні справи. Про це повідомила речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Саб'ян в ефірі телемарафону у вівторок 22 жовтня. Це можуть бути різні статті Кримінального кодексу України, такі як і підробка документів,
і шахрайство, і незаконне збагачення, і участь в організованій злочинній групі. І наша головна задача буде довести цю справу до суду. І ви знаєте, ви абсолютно праві, що ми разом з іншими правоохоронними органами будемо робити усе, аби очистити систему від правопорушників і тих, хто паразитує на державі, що воює. І, відповідно, головна задача правоохоронного органу, як органу досудового розслідування, це зібрати факти і довести їх до суду. А суд на підставі цих фактів має ухвалити законне рішення. А тим часом громадськість чекає на результати аудиту пенсій та інших нарахувань серед посадовців, які організували собі інвалідності, і очікує на справедливе покарання. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що державний борг України у 2025 році перевищить 100% ВВП. За прогнозом МВФ, за підсумком цього року державний борг та гарантований державою борг України – 95,6% ВВП. Проте вже, починаючи з наступного року, цей показник перевищуватиме 100% ВВП. А саме 106,6% ВВП у 2025 році, 107,6% ВВП у 2026 році – та 102,6% ВВП у 2027 році. Хоча економіка України продемонструвала стійкість, зростають виклики від очікуваного зимового дефіциту електроенергії, спричиненого масштабними пошкодженнями потужностей генерації електроенергії, ситуацію на ринку праці та тривалу війну, заявили в МВФ. В Україні в результаті індексації пенсій в 2025 році розмір виплат підвищать на 10-12%. Така індексація залежить від інфляції в країні та середнього розміру зарплати, з якої сплачують єдиний соціальний внесок. Про це розповіла Лідія Ткаченко, старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень. За її словами, прем'єр-міністр та міністерка соцполітики запевняють, що в проєкті бюджету на 2025 рік закладені кошти на індексацію. Пенсій. Також збільшення пенсій для окремих категорій очікується вже у листопаді 2024 року. Це стосується пенсіонерів, чия загальна виплата менша, ніж 10340 гривень. Розмір доплати залежить від віку: 70-74 років – 300 гривень, 75-79 років – 456 гривень, 80 років і старше – 570 гривень. На Закарпатті розпочнуть будувати новий пункт пропуску, а також реконструюють КПП «Лужанка-Берег-Шурань». Відповідні зміни до угоди з Україною вже ратифікувала угорська сторона, повідомляє тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Важливі новини у сфері розвитку прикордонної інфраструктури. Угорський парламент ратифікував зміни до угоди між Україною та Угорщиною щодо розбудови пунктів пропуску. Відповідна інформація з'явилася на офіційному сайті законодавчого органу. Йдеться у повідомленні очільника області. За його словами, у документі міститься інформація про початок будівництва і запуск автомобільного КПП «Велика Палать-Надьгодьош», а також реконструкцію КПП «Лужанка-Берег-Шурань». Тут після завершення робіт пропускатимуть порожні вантажівки, що дозволить розвантажити пункт пропуску «Чоп-Захонь». Сьогодні Закарпаття отримало партію шкільних автобусів. Ключі від нових транспортних засобів отримали навчальні заклади 14 громад. Закупівля автобусів обійшлася у понад 66 мільйонів гривень. Більше про подію вже за мить. Ключі від новеньких шкільних автобусів керівникам закарпатських закладів освіти вручили на площі Народній. Робимо спільне фото гарне. Так, посміхаємося. Через війну громади області пожертвували свої шкільні автобуси для потреб прифронтових територій. Майже 8 десятків транспортних засобів із Закарпаття поїхали на передову для здійснення евакуації населення. Наразі транспортний фонд закладів освіти майже вдалося відновити. І зараз, майже за ці 3 роки, ми вже закупили 71 автобус. Це в межах програми президента, першої леді, Міністерства освіти і науки. До цього долучалися територіальні громади, це було, працювала над цим адміністрація. І зараз ми можемо сказати, що ми майже вже забезпечили свій фонд, не повністю, але хоча б той, що був до повномасштабного вторгнення. На даний час у нас
майже 255 автобусів в автопарку. І це інвестиція в освіту, це інвестиція в наших дітей. Нові автобуси вдалося закупити завдяки розподілу субвенцій із державного бюджету у розмірі понад 66 мільйонів гривень та співфінансуванню з місцевих бюджетів. Сьогодні ми маємо співфінансування громад в середньому розмірі 20%. Вибір громади відбувається за декількома критеріями, в тому числі критерії, скільки громади віддали своїх автобусів на потреби Збройних сил України. Тендер був проведений на 23 автобуси, і за рахунок економії, за рахунок того, що вдало було зроблені торги, то в нас залишилися іще кошти на один автобус, який ми плануємо придбати у листопаді місяці. Чергову партію нових транспортних засобів отримали навчальні заклади 14 громад Закарпаття. Автобус піде на село Ростоки, а школа, у нас в школі по 500, по 400 учнів, що дає дуже хороший позитив. І тому є необхідність з високогір'я діти спускаються до центральної дороги, а потім вже підвоз, хоча б тих 3-4 кілометри ще отримують підвоз до школи, так як немає технічної можливості з гір з'їхати. Після передачі транспортних засобів водії мали нагоду і випробувати їх. Зокрема, поїздили по Ужгороду, а тільки згодом і відправилися на місця. Загалом цього року для автопарку шкільних автобусів закупили 23 транспортні засоби. СБУ на Закарпатті викрила голову районної ВЛК та трьох спільників, які за хабарі оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття з військового обліку. У вівторок, 22 жовтня, як повідомили у прес-центрі СБУ, на Закарпатті спецслужби викрили голову ВЛК одного з районів і трьох його спільників, які за різні суми хабарів оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття з військового обліку. Наразі невідомо, чи серед фігурантів є керівник МСЕК на Закарпатті Юрій Виклинець, якого звільнили з посади напередодні. За даними джерел у правоохоронних органах, зараз перевіряється причетність Юрія Виклинця до злочинної схеми із оформленням інвалідностей для ухилянтів. У прес-центрі СБУ також уточнюють, що загалом у різних регіонах України вже скасовано 4106 висновків про інвалідність, яку призначили на підставі фіктивних документів. Також серед іншого СБУ викрила і припинила діяльність 8 організованих злочинних угрупувань, до яких входили представники МСЕК у різних регіонах України. За матеріалами поліції судитимуть жительку Сваляви, яка обвинувачується у колабораціонізмі. Про це інформує поліція Закарпатської області. Досудовим розслідуванням встановлено, що уродженка РФ, яка проживає у Сваляві, на особистій сторінці в одній із соціальних мереж розміщувала дописи, в яких підтримувала військово-політичне керівництво країни-агресора, тимчасову окупацію території України та публічно заперечувала збройну агресію РФ проти України. У справі було проведено судову лінгвістично-семантико-текстуальну експертизу, яка підтвердила, що дописи громадянки містять висловлювання, спрямовані на підтримку рішень та дій держави-агресора. Співробітники відділення поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції вилучили як речовий доказ мобільний телефон, який фігурантка використовувала для поширення проросійських наративів. Дізнавачі поліції кваліфікували цю справу за частиною 1 статті 101 Кримінального кодексу України, тобто колабораційна діяльність. Наразі досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт разом з матеріалами кримінального провадження скеровано для судового розгляду. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Пану Юрію 68. Чоловік звернувся до Хуської лікарні, адже відчув біль в області попереку. Після обстежень спеціалісти виявили у нього камені у нирках. Почка боліла, та звернувся до лікарні і знайшли камені. Два роки тому назад почалося і все одразу пішло так. Тільки тепер йду і лічились, і він сам не вийшов. Так, зараз буду робити операцію. Як ви налаштовані перед операцією? Ну, по-бойовому. Пацієнту провели всі необхідні обстеження, за результатами яких було вирішено оперувати. Провідні фахівці урологічної служби провели пану Юрію лазерне дроблення каменів. Для такого методу не потрібне хірургічне втручання та великі розрізи на тілі. Медики впливають на камені за допомогою спеціального лазерного обладнання. Нормально.
Зараз ми виконали операцію з приводу контактної літотрипсії камня сечоводу та камня нирок, після чого було у нас стентування. Розмір у нас був камня десь 7-8 мм, ми його розтрощили і достали маленькі фрагменти вже. Не всі, але всі фрагменти достали, а ті, які наймаленькі, ми їх залишаємо, вони вже виходять самостійно на стенті. Ми використовували пневматичну систему так, для дробління цих камнів. У нас також є і сучасний лазер, є, але ми його приміняємо трішки в інших випадках, більш складних. Цей випадок теж був непростий, але нам вдалося обійтись, так сказати, малою кров'ю. Хірурги працюють за новітніми практиками, що дозволяє проводити оперативні втручання без зайвих розрізів. Головне, кажуть спеціалісти, здійснювати вчасну діагностику, яка дає можливість виявити проблеми та зробити все можливе для їх усунення. Хворі повинні обстежуватися, це повинні виконувати ультразвукове дослідження, комп'ютерну спіральну томографію, цистоскопію, общоклінічні аналізи. У нас працює лікар у центральній поліклініці. На даний момент ми маємо обладнання для різного ступеня втручань. Тобто це буде ендоскопічні, лапароскопічні та відкриті по собі. Ми працюємо, а койка день у хворого мінімальний, після ендоскопії та лапароскопії це значно нижче, ніж після відкритого оперативного втручання. Оперативне втручання провели в рамках проєкту та роботи урологічної служби, що віднедавна працює та проводить операції на базі Хуської лікарні імені Остапа Віцинського. Почали втілювати в життя приблизно 2 місяці назад. Це створення в нашій лікарні на базі хірургічного відділення урологічної служби. Колеги, які зараз прийшли до нас працювати в наш медичний заклад, це висококваліфіковані урологи, які переїхали в нашу лікарню з міста Києва, тобто з медичних закладів міста Києва, і будуть у нас проводити відповідні урологічні операції. Співпраця відкриває для установи чимало можливостей. Здійснення широкого спектру оперативних втручань, залучення провідних фахівців, співробітництво між установами та проведення втручань, яких до цього у лікарні не проводили. Це вимушено переселені особи, це висококваліфіковані фахівці, які не лише відкривають для нашої лікарні нові горизонти. Вони також надають можливість тим лікарям або тим інтернам, які хочуть навчатися, надають можливість брати участь в цих операціях, дивитися. Да, це дуже хороша школа, і я радий, що так склалося. Ми за минулі 4 місяці створили відділ охорони здоров'я при міській раді. Раніше у нас такого не було. Цей відділ він збирає всю інформацію по медицині нашої громади, а це не лише лікарня, це і первинна допомога, мережа амбулаторій, це і поліклінічна допомога. Збирає, систематизує, дивиться слабкі місця і вже потім напрацьовуємо там разом з колегами варіанти їх вирішення. Лікування захворювань нирок та сечововідних шляхів, сучасне ендоскопічне малоінвазивне лікування сечокам'яної хвороби. У лікарні пропонують пацієнтам сучасні методи лікування та дбають про легкий період подальшої реабілітації. Адже в установі здійснюють супровід хворих аж до моменту одужання. Мукачівська громада прощатиметься із 25-річним полеглим захисником із села Доробратова. Олександр Мартон з позивним «Мольфар» загинув 21 жовтня від отриманих поранень на передовій. Полеглий захисник народився 14 квітня 1999 року в селі Доробратова на Мукачівщині. У 2016 році закінчив Доробратівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів, а з 2023 року добровольцем став на захист України. Служив на Запорізькому напрямку, був оператором БПЛА. 21 жовтня рідне село Героя сколихнула сумна звістка. Виконуючи бойове завдання, Олександр отримав поранення, несумісні з життям. Редакція телеканалу «М-студіо» висловлює щирі співчуття родині та близьким полеглого захисника. Вічна пам'ять і шана герою.
В одному з інтернатів Закарпаття зафіксовано факт знущання над дітьми. У вихованців інтернату забирали гроші та змушували безкоштовно працювати. Їхні банківські картки зберігалися в сейфі, а кошти йшли нібито на покупки для закладу. Поліція вже втрутилася в ситуацію. Дітей, які перебувають у закладі, використовували як робочу безкоштовну силу для збору яблук в приватному саду одного з підприємств. За словами омбудсмена, під час огляду документів знайдено договір між директорами будинку інтернату та підприємства щодо взаємодопомоги в зборі яблук. Дітей у закладі могли бити. Щонайменше про один такий випадок стало відомо публічно. Директор будинку інтернату вчинив побиття вихованця. Свідками цього були його заступник та інша вихователька інтернату, які вживали заходів щодо припинення фізичної сили, йдеться у повідомленні омбудсмена. Також він додав, що працівники Нацполіції України провели огляд місця події, опитали директора та вилучили документи. Речниця Нацполіції у Закарпатській області Ганна Дан повідомила, що за фактом виявлених порушень слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 125 «Умисне легке тілесне ушкодження», частиною 1 статті 173 «Грубе порушення угоди про працю» та частини 1 статті 358 «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків» Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. У 2023 році Мукачівська територіальна громада долучилася до проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Це проєкт фонду у галузі народонаселення ООН в Україні з розбудови муніципальних систем запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Фахівці працюють над створенням у громаді спеціалізованих служб для постраждалих від домашнього насильства та залученням жителів громади до попередження та раннього виявлення випадків домашнього насильства. Більше про реалізацію програми розкажуть мої колеги. Впродовж 9 місяців поточного року до управління соціального захисту Мукачівської міської ради надійшло 363 повідомлення про факти вчинення домашнього насильства. З метою запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству Мукачівська територіальна громада долучилася до проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Міста і громади вільні від домашнього насильства. Це проєкт фонду у галузі народонаселення ООН в Україні з розбудови муніципальних систем запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству, до якого у 2023 році долучилася Мукачівська територіальна громада. Ми багато чого отримали завдяки проєкту, тому що наші фахівці Центру надання соціальних послуг змогли отримати відповідне навчання, навики, як комунікувати, як правильно працювати з особами, які постраждали від домашнього насильства, як діяти в конкретних випадках. У нас затверджені певні алгоритми міжвідомчої співпраці між різними структурами, які координують діяльність запобігання домашньому насильству. Це, зокрема, і поліція, і служба в справах дітей. Фахівці працюють над створенням у громаді спеціалізованих служб для постраждалих від домашнього насильства та над залученням жителів громади для попередження та раннього виявлення випадків домашнього насильства. В рамках цього проєкту, завдяки міжнародній співпраці, ми очікуємо на фінансову підтримку нашої територіальної громади. Зокрема, нам обіцяли надати автомобіль для того, щоб мобільна бригада мала можливість працювати по цілій територіальній громаді і обслуговувати мешканців не тільки міста, а й сіл. І фінансову підтримку на облаштування денного центру, денного відділення для перебування осіб, які постраждали від домашнього насильства. У Мукачівській громаді триває підготовка до початку ремонтних робіт з облаштування денного центру соціально-психологічної допомоги та кризових кімнат. У денному центрі жителі громади згодом зможуть отримати соціально-психологічну та правничу допомогу, а також можливість перебування у кризовій кімнаті, каже Людмила Бандурчак. Мукачівська міська рада нам передала у власність комунальне майно. Ми віднайшли спонсорів, які повністю зроблять ремонт і забезпечить необхідним обладнанням цю кризову кімнату. Відтак всі люди, які десь зазнали насильство, на перші 10 днів
кому немає куди йти, вони можуть перебувати, можна вилучати або там дитину з цієї сім'ї з матір'ю, або чоловіка, який, тому що ми говоримо за гендерно зумовлене насильство за ознакою статі, вони можуть перші 10 днів перебувати в цій кризовій кімнаті. Впродовж 9 місяців поточного року до управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради надійшло 363 повідомлення про факти вчинення домашнього насильства. Притягнуто до адміністративної відповідальності 310 осіб-кривдників та 35 до кримінальної відповідальності, інформують в управлінні соціального захисту Мукачівської міської ради. На сьогодні працюють і державні безкоштовні гарячі лінії, куди можна звернутися відповідно на надасться перша консультація і перенаправлення. Є наші телефони наших структур, куди можна звертатися. Це безпосередньо центр надання соціальних послуг і управління соціального захисту Мукачівської міської ради. У нас теж є сторінки в соціальних мережах. І також перший, хто включається в роботу, це є патрульна поліція і телефон 102. Також у Мукачівській громаді діє програма для кривдників. Це корекційна робота з особами, які вчинили насильство, з метою зміни їх насильницької поведінки і формування соціально прийнятих норм і гуманістичних цінностей. Згідно інформації управління соціального захисту Мукачівської міської ради, за 9 місяців поточного року надійшло 10 вироків суду щодо проходження даної програми кривдниками. Троє з них пройшли, двоє наразі ще проходять програму. У Рахові планують прибрати з центру міста могилу комуніста Олекси Борканюка. Міська рада вже прийняла рішення про надання дозволу на перенесення пам'ятки історії з перепохованням праху. І виконавчий комітет готує документи для перенесення надмогильного пам'ятника Борканюку на місцеве кладовище. Готуються також до цього приводу громадські обговорення. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, розташованому у селі Вертеп Хуського району. Як з'ясувалося, вдома були тільки двоє хлопчиків – 7 і 10 років. Саме вони першими помітили дим і хотіли набрати у відра води, аби спробувати загасити полум'я. Але сусіди, які теж побачили вогонь, покликали дітей на вулицю і одразу ж подзвонили за номером 101. За викликом на місце події прибули бійці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хуста. – О 10:15 їм вдалося локалізувати загорання та об 11:10 остаточно його ліквідувати. Полум'я знищило крівлю та перекриття на площі 100 квадратних метрів і майно, що знаходилося всередині. Наразі правоохоронні органи з'ясовують причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Цього року патрульні Закарпаття зафіксували понад 1000 випадків керування у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомили в патрульній поліції Закарпаття, впродовж 2024 року патрульні поліцейські притягнули до відповідальності за нетрезве керування 1106 водіїв. Водіям загрожують за частиною першою статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення штраф 17 тисяч гривень з позбавленням права керування на один рік. За частиною другою статті 130 штраф 34 тисячі гривень з позбавленням права керування на 3 роки з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або адмінарешт на 10 діб з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. За частиною 3 статті 130 штраф 51 тисячу гривень з позбавленням права кермування на 10 років та конфіскацією транспортного засобу або адмінарешт на 15 діб з позбавленням права кермування на 10 років та конфіскацією транспортного засобу. Довгоочікуваний ліфт встановили у багатоповерхівці на вулиці Заньковецької, 9 в Ужгороді. Понад чверть століття знадобилося, аби люди змогли комфортно діставатися своїх домівок, а їх у 9-поверховому будинку малосімейного типу – 171. Сама будівля 1979 року, раніше підвідомча тресту «Закарпатбуд». У міській раді кажуть, ще за час його обслуговування приватним житлово-побутовим підприємством тресту обладнання ліфта повністю було викрадено невідомо особами. З тих пір ліфт не працював. Введення в експлуатацію нового ліфту не оминули увагою. Справжнє свято для мешканців. 26 років і врешті новий ліфт встановили у 9-поверховій малосімейці по вулиці Заньковецької, 9 в Ужгороді. Для тутешніх день введення його в експлуатацію – справжнє і довгоочікуване свято. У мене 8-й поверх.
А я 77 років маю. І от потреба. Свідков. На кожному етажі зупинятися, відпочивати, замочитися мало водичкою і тоді знову йти. Так що ліфт дуже треба було. 50 років я вже жию тут, а ліфта не є вже 27 років, вроді. Довольна. 171 квартира, мешканці понад 400 мешканців, і у нас 26 років не було ліфта від слова зовсім, тобто він не працював, у нас була тільки шахта ліфту. І є в нас такі мешканці хворі, інваліди, які взагалі з будинку не виходять, тому що ще своїми силами спуститися можуть, а ось піднятися – це вже проблема. І за рахунок того багато хто не виходить. І було у нас також проблеми, що коли приходила скоро допомога, не могли піднятися, тому що це все на сходах. Так само було, якщо потрібно було поставити стаціонар, це так само була проблема. Люди свого часу куди тільки не зверталися, проте лише рік тому, як то кажуть, крига скресла і їх почули. Я бачила Віталія Глагола у Фейсбуці як активного діяча, який допомагав багатьом людям. І на підставі цього я звернулася до нього, щоб він нам також допоміг. Направила йому, розказала всю ситуацію про наш будинок. І він відгукнувся, допоміг нам. І в зв'язку з тим ми почали з ним спільно переписуватися, познайомилися. І весь цей час, а це більше як року, саме він допоміг нам, щоб в нас цей ліфт був. І нарешті він є. Написали в соцмережах мені, відгукнулись. Я був дуже вражений, що в цьому будинку великому на 170 квартир ліфта не було 26 років. І я просто не міг відмовити людям. Я уявив, що люди 26 років ходять пішки на 9-й поверх, то мені хотілося допомогти. Витратили насправді майже рік на це, тому що проєктно-кошторисна документація, закладені гроші фінансування. І що важливо, що це ліфт з співфінансуванням мешканців. Майже 500 тисяч самі самотужки – це дуже велика сума, і вони дуже молодці, я ними пишаюся. Перевірили технічний стан та протестували новий ліфт комісійно представники міської ради. Відкриваємо ліфт, який 27 років не працював в цьому будинку. Тут понад 400 громадян проживає. Це будинок якогось сімейного типу. Це колишній гуртожиток. Закарпат був така була організація. І 27 років ліфт не працював. От я тут мій колега Віталій Глагола разом з депутатами, мешканці до нас звернулися, ми знайшли можливість в такий непростий час, як зараз, тому що зараз війна. І мешканці зібрали майже 400 тисяч гривень, 1 900 000 ми виділили з міського бюджету і запустили цей ліфт. Варто додати, ліфт українського виробництва, розрахований на 4 особи, обладнаний чіпом та камерами спостереження для запобігання вандалізму. Кандидатури двох Ужгородок на присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» Ерики Дерть, матері 5 дітей, та Марини Сливки, матері 7 дітей, підтримали нині на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Відповідне рішення члени виконкому ухвалили, беручи до уваги вагомий особистий внесок цих жінок у виховання дітей, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їхніх творчих здібностей, формування в них високих духовних і моральних цінностей. Згідно з рішенням, клопотатимуть про представлення багатодітних матерів Еріки Дерть і Марини Сливки на присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» перед обласною державною військовою адміністрацією. Дубівська лікарня переходить на зелену енергію. У Дубівській громаді активно впроваджуються проєкти з енергоефективності. Одним із ключових досягнень стала установка сонячних панелей у Дубівській лікарні. Ініціативу реалізувала благодійна організація з Франції. Відтепер поліклініка отримує екологічно чисту електроенергію, що дозволяє значно скоротити витрати на енергопостачання та зробити медичний заклад незалежним від зовнішніх ресурсів, зазначають у громаді. В Ясінянській громаді пройшов 5-й ярмарок єдності. Усі охочі могли скуштувати гуцульську кухню, а саме авторський бограч, голубці, бануш, локальні крафтові наїдки, авторські смаколики від місцевих виробників. Також на ярмарку презентували тематичні фотозони, вироби ручної роботи, активності і лекторії для дітей та дорослих. В рамках проєкту «Здорова громада» усі бажаючі могли виміряти вагу, артеріальний тиск та цукор у наметі здоров'я. Захід відбувся завдяки благодійному фонду «Серця янголів» громадської організації «Креденс», навчальним закладам громади, волонтерам, активістам та місцевим підприємцям.
Такими побачили основні події 23 жовтня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.